Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Путінський режим змінив риторику щодо війни проти України. Тепер чиновники разом із Z пропагандою намагаються переконати росіян, що спецоперація шкодить Росії та її потрібно швидко закінчувати. Таку заяву зробив депутат держдуми РФ, високопосадовець правлячої партії Єдина Росія Євген Федоров. В інтерв'ю російському ресурсу він спробував просунути версію про те, що нібито спецоперація розпочата Путіним, грає на користь США, а не Росії. Депутат також запевнив, що перемогти Росії в Україні не вдасться. Бодатися з американцями на полі бою в Україні це свідомо про на позиція, тому що у них бойова міць не ядерна більша за нашу в десятки разів. У них більше солдатів від мільярда людей вважається. У них більше військових витрат у кілька десятків разів ніж у нас. У них не гірша польова зброя. Вони її навіть ще не розгорнули. Немає ще постачання томагавків, там у принципі не можна перемогти за тим сценарієм, який нам продавлюють, заявив Федоров. Він також звинуватив у роботі на Америку тих персонажів, які вимагають оголосити у Росії. Нову хвилю мобілізації. Відверто розповів депутат також про те, що за не змогла. Взяти під контроль повітряний простір України, американці за допомогою поставок Петріотів та засобів ППО виробали повністю нашу авіацію неядерну, яка є основним ударним інструментом у польових війнах. Саме вона мала виробати інфраструктуру, поставок зброї всередині України. Ракети, які туди летять, вони не можуть зруйнувати радикально мости або дороги. Для цього потрібні тисячі важких бомб, які доставляє тільки авіація. Авіація там не літає наша, бо це якраз коли американці скористаються своїми технологічними можливостями і поставили засоб. ППП сучасного рівня, вся історія, яка відбувається, це нас ведуть на мотоску за американською програмою. Ми маємо зламати повістку, розповів депутат єдинорос. Зазначимо, що такі промови почали дедалі частіше звучати з вуст представників путінського режиму. Прес-секретар диктатора РФ Дмитро Пісков нещодавно заявив, що Путін відкритий до невоєнних сценаріїв вирішення конфлікту з Україною. Слідом за цим одна з головних розпалювачок війни, пропагандистка Маргарита Семонян, вимагала терміново зупинити кровопролиття. Також депутат Держдуму РФ відверто розповів. Довів росіянам, що жодної з цілої СВО досягти не вдалося. До зустрічі! Ставте вподобайки, пишіть коментарі і підписуйтесь на канал. Переможемо разом!